Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами четверга, 3 вересня. На даний етап времени жители нашего города наблюдают задымленность практически уже во всех районах. По оперативной информации, которая поступила нам из оперативно-координационного штаба Главного управления в Днепропетровской области, вероятнее всего это связано с пожаром под Киевом, где горят леса и торфяники. На данный этап времени вся информация мониторится, постоянно уточняется. Просим жителей не поддаваться панике, а придерживаться следующих действий. В первую очередь, ограничьте пребывание на улице. Заберите детей с улицы, особенно если у них начался кашель. Также постарайтесь увести с улицы пожилых людей и тех людей, которые страдают хроническими заболеваниями верхних дыхательных путей. В помещении обязательно закройте все окна. Проводите частую влажную уборку. Также, если вам необходимо выйти на улицу, оденьте влажную марлевую повязку. Людям, которые уже надышались загрязненным воздухом, нужно как можно быстрее промыть горло и нос теплой водой и употреблять больше жидкости – негазированную воду, компоты сухофруктов либо кефир. Просим не поддаваться панике, находиться сейчас в помещениях, закрывать окна, и при поступлении какой-либо новой информации будет обязательно сообщено жителям нашего города. Коротко про головні теми випуску. Успішне підприємництво – потенціал економічного розвитку. Сьогодні міський голова провів ділову зустріч із криворізькими підприємцями. Місто комфортне для життя. Стали відомі імена переможців огляду конкурсу благоустрою з нагоди Дня Незалежності України. Про незалежне. У селищі з такою назвою в Довгинцівському районі капітально відремонтували головну дорогу. Спритні проти довірливих. У відділі захисту прав споживачів побільшало скарг від людей, невдоволених отриманими послугами. Спочатку закон, потім бізнес. У Саксаганському районі перевірили легальність трудових відносин у підприємництві в сфері культури. Наші кращі. Криворізькі юєрівці виступатимуть на всеукраїнських змаганнях юних інспекторів руху. Температурні рекорди. 1 та 2 вересня в Кривому Розі стали найспекотнішими за останні 64 роки. У першу неділю вересня своє професійне свято відзначають українські підприємці. У такий складний час, який нині переживає країна, людей, що ведуть власну справу, створюють робочі місця, напевно, можна назвати сміливцями. Більше того, не лише тримають позиції, а й рухаються вперед. З нагоди Дня підприємця на діловій зустрічі з мером міста вітали кращих криворізьких бізнесменів та відзначали переможців міського конкурсу рейтингу. У Кривому Розі діють майже 9 тисяч об'єктів бізнесу та понад 34 тисячі суб'єктів господарювання. Це дуже потужний потенціал, вважає міський голова. Сьогодні Юрій Вілкул зустрічався із кращими підприємцями Кривого Рогу напередодні їхнього професійного свята, аби подякувати їм за рішучість та витривалість, а особливо за благодійну діяльність. В такі скрутні часи дуже багато уваги приділяєте волонтерському руху, крім тої великої роботи, яку ви робите. Важко переоцінити це все для наших воїнів, важко переоцінити це все для мешканців нашого міста. Хочу вас запевнити, що ми як підтримували, так і будемо підтримувати підприємництво, як прислуховувались до вашої думки, так і будемо це робити. І хочу сказати, все будемо робити, щоб для вас були сприятливі умови для праці. От лица руководителя нашої комісії Шевчук Дмитрія Володимировича, от всіх членів нашої комісії, себе лично поздравити всіх з нашим професіональним праздником. Щастя всім, здоров'я, міра, добра і, звісно ж, чесних, вірних партнерів у бізнесі. Разом із привітаннями підприємці отримали нагороди міського та обласного рівнів, нагрудні знаки за заслуги перед містом, відзнаки голови Дніпропетровської облдержадміністрації. В першу чергу хочеться вам сказати всім велике спасибо за вашу плодотворну і, будемо говорити, роботу, яку ви оказували і оказуєте на сьогоднішній день нашому місту. И в этот праздничный день от чистого сердца желаю вам огромной удачи в вашем бизнесе. Пусть дела у вас идут как по маслу.
Пусть деньги текут рекой. Дай Бог вам, чтобы в своем бизнесе вы чувствовали себя, как рыба в воде. Даже один самозанятый человек – это не выброшенные в государство деньги. Это, наоборот, созданные материальные ценности, созданная добавленная стоимость. Поэтому здесь сидят люди, которые являются локомотивом экономики. Все мы, будь то представители бизнес-среды, будь то представители власти, профсоюзные или общественные организации, мы все настроены на дальнейшее сотрудничество для поддержки благоприятного бизнес-климата здесь у нас в городе, в Украине. Сегодня, в этот торжественный день, я хочу свои поздравления направить людям в инициативу, тем, кто преодолевает трудности, развивает бизнес и тем самым вносит свой вклад в развитие экономики нашего города. Этот праздник – дополнительный повод выразить вам всем благодарность. Благодарность за самоотдачу, энергию, высокий профессионализм. Наш город всегда отличался тем, что в наше несложное время предприниматели держатся очень стойко и стабильно. Они всегда развивались и находили новые методы, новые методики, подходы к своему бизнесу, что делало их процветающими предпринимателями города Кривого Рога. Тем, кто сейчас становится у истоков бизнеса, я хочу пожелать, конечно же, очень стабильной, искренней, честной команды. Сьогодні ж оголосили 15 кращих підприємців-переможців у 5 номінаціях міського конкурсу рейтингу. Кращими стали підприємці, які не лише сумлінно працюють, але й застосовують інноваційні та творчі підходи у веденні бізнесу. Підприємці кажуть, головний ключ до успіху – невпинне бажання працювати. В цей день хотілося б їм пожелати, мабуть, оптимізму, в першу чергу. Времена достатньо серйозні. Хотелось бы пожелать успеха во всех их начинаниях, финансовой стабильности, финансовой независимости. Хотел бы даже пожелать участвовать и побеждать не только в тендерах, а и в таких конкурсах, рейтингах, которые проводились Мисквиконкомом, потому как это все-таки победа в конкурсе, это и является признанием наших профессиональных каких-то достижений. Нелегкие такие времена в нашей стране, предпринимателей это тоже касается, причем вплотную. Снижается активность как со стороны других предпринимателей, так и покупательская способность со стороны физических лиц города и страны в целом. Поэтому выживать предпринимателям сейчас сложно, и работая над какими-то новыми проектами, новыми инновационными продуктами, это позволяет нам предлагать как руководству города, так и физическим лицам, то есть жителям Кривого Рога, всевозможные новые продукты, которые касаются сейчас острой темы энергосбережения. Это позволяет нам, ну скажем так, держаться на плаву. И немаловажную роль, конечно, в данном процессе играет руководство города, которое способствует в данной ситуации этому, за что, собственно говоря, мы благодарны. Своїми успіхами підприємці міста доводять, що Кривий Ріг не лише місто гірників та металургів, але й комфортне та успішне у плані ведення підприємницької діяльності, сказав міський голова. Ще є чого прагнути, та у Кривому Розі вже сьогодні намагаються створити якомога сприятливіший клімат для бізнесу усіх ланок – від підприємця, який працює сам на себе, до гігантів промисловості. Адже успішний підприємець – це надійна цеглина в розбудові процвітаючого міста. 24-ту річницю незалежності України в районах Кривого Рогу відзначили рекордно масово. У головних районних парках більше 60 тисяч мешканців та гостей міста спостерігали за роботою народних майстрів, оглядали квіткові експонати, аплодували творчим колективам і виконавцям, болівали за учасниками спортивних змагань. У святковий день в усіх районах міста працювала тимчасова комісія з проведення огляду конкурсу щодо благоустрою міста. Днями комісія завершила роботу і вже готова назвати переможців у різних номінаціях. Імена всіх призерів огляду конкурсу будуть надруковані у газеті «Червоний гірник». А для глядачів «Рудани» результати огляду конкурсу прокоментував заступник міського голови Григорій Вербицький. Працювала комісія, яка була створена розпорядженням міського голови Юрія Григоровича Вілкова, яка підвела підсумки кращих об'єктів на території міста. А саме, кращий житловий мікрорайон. Житловий масив Даманський в Тернівському районі.
Кращий проспект – площа, вулиця, Майдан. Проспект Карла Маркса від вулиці Леніна до вулиці Лермонтова в центральному міському районі. Краща вулиця сектора індивідуальної забудови – вулиця Карбишева у Тернівському районі. Кращий будинок сектора індивідуальної забудови – будинок номер 4 на вулиці Кабардинській у центральному міському районі. Краща прибудинкова територія – прибудинкова територія будинку 33А по вулиці Юрія Смірнова у Тернівському районі. Кращим парком визнаний районний парк імені Савицького у Інгулецькому районі. Кращий сквер – сквер на проспекті Перемоги в Інгулецькому районі. Кращим стадіоном визнаний стадіон «Спартак» парку культури і відпочинку імені газети «Правда» у центральному міському районі. Кращий пляж знаходиться в місті на житловому масиві Південного ГЗК в Інгулецькому районі. Кращий фонтан, всім зрозуміло, що це фонтан на площі Радянській у Дзержинському районі. Кращий дитячий майданчик знаходиться по вулиці Мусорського біля будинку культури «Овація» у Жовтневому районі. За підсумками проведення робіт з благоустрою, як завжди, у місті, будуть визначені кращі упорядники, а також будуть нагороджені люди, які організовували, безпосередньо працювали на об'єктах, які стали найкращими у місті. Тим часом роботи із благоустрою в місті тривають. Нові якості доїзду до свого житломасиву можуть тепер порадіти мешканці Незалежного, що у Довгінцівському районі. Там вирішена застаріла проблема – віднедавна капітально відремонтована автомобільна дорога. Дісталася селища новим асфальтом і наша знімальна група. Мешканці житломасиву Незалежне, а тут мешкає близько 300 осіб, кажуть, що автомобільної дороги у повному сенсі цього слова у них не було понад 20 років. Тому відродженню головної артерії сполучення з іншими районами міста радіють безмежно. Спасибо большое за те, що нам зробили дорогу. Ми всі дуже благодарні. Маршрутники самі привозили щебінь і вручну засипали ями. Це хватало буквально на неділю до перших дощів і все. А потім знову опять ці ями всі ритвини. 20 років тут бездоріжжя нам створювало масу проблем. Зараз робили дорогу, я своєю машиною проїхав 60 км за годину, і я всім доволений. Автоперевізники теж задоволені новою дорогою. Спасибо городським властям та від водителів. Дорога зроблена дуже отлично. Проїжджа частина розширена. Це все-таки впливає на безпечність рухання. Безпечність рухання, на порядок стало краще. Ну і, звісно, пасажирам стало комфортніше їздити в автомобілі, не шататися, як говориться, на сидіннях, а сів і уютно проїхав цей участок. Так що ми, як водителі, дуже довольні тим, що наконец-то дійшла черга до дороги і створили умови роботи хороші і як для водителя, і також хороші умови для пасажирів. Брак коштів довгі роки не давав можливості привести до ладу цю головну для житломасиву дорогу. Все докорінно змінилося цьогоріч. В условиях ограниченного фінансування единственное, что предприятие смогло сделать, это отсыпать данную дорогу на этот поселок фрезерованным асфальтом. Данная мера годится только как временный вариант. И на данный момент вы видите новую дорогу длиной 1,5 километра, общей площадью около 10 тысяч квадратных метров. Использовался асфальтоукладчик, использовался асфальтобетон с модифицирующими добавками, который позволяет продлить, значительно продлить безремонтный срок эксплуатации дороги. На завершальному етапі відновлення шосе на ділянці у декілька сот метрів силами цього підприємства проводиться також і ямковий ремонт. Такі роботи дають надію мешканцям житломасиву, що зміни на краще у благоустрої Незалежного продовжаться. Особливо сподівається на асфальтування кількох вулиць у самому селищі і на те, що у найменших з'явиться дитячий майданчик. На центральному комбінаті нове керівництво. 1 вересня на посаду генерального директора центрального ГЗК групи «Метінвест» призначено Дмитра Шевчика. До цього, з 2003 року, він працював заступником генерального директора з комерційних питань Південного комбінату. Дмитро Шевчик – депутат міської ради, очолює комісію з питань регуляторної політики і підприємництва. Кадрові зміни сталися і на КЗГО. Коромгруп об'єднав посади директорів дивізіону і заводу в Кривому Розі, повідомляє електронний ресурс «Діло.UA». 2 вересня директором дивізіону відкритої розробки Кором Криворізький завод гірничого обладнання призначений Олександр Селіверстов. В металургійній галузі він працює 15 років, має досвід керівних посад у компанії «Донецьксталь».
В Україні скасували єдині тарифи на воду. Відповідна постанова прийнята на засідання Кабміну вчора. Відтепер тарифи будуть встановлюватися з урахуванням особливостей надання послуг підприємствами водопровідно-каналізаційного господарства в різних регіонах. Донині діяв єдиний тариф для усіх груп споживачів. В уряді впевнені, що тепер місцева влада отримає реальний інструмент зниження тарифів на воду. На сьогодні ж борг криворізців за послуги водопостачання та водовідведення перевищив 97 мільйонів гривень. Кривбас Водоканал шукає шляхів впливу на боржників, мешканців Дзержинського району. Рівень оплати за послуги споживачами селища Ілліча на підприємстві називають критичним. Кривбасводоканал продовжує активну кампанію боротьби із заборгованістю своїх споживачів. Критична ситуація склалась у приватному секторі Дзержинського району. Мешканці селища Ілліча винні водоканалу понад 137 тисяч гривень. Тому на підприємстві вимушено застосували комплексний набір санкцій і заходів від попереджень до судових справ та обмеження надання послуг. Такої участі дочекались господарі одного з будинка по вулиці Радгоспні, які за рік накопичили борг за користування водою у майже 5 тисяч гривень. По улице Совхозная, 17, выполняется отключение абонента, так как нету водопроводного колодца. У абонента слепая врезка. Нельзя как отлучить за долги абонента, задействована спецтехника. Тепер мешканці будинку зможуть повернути воду до свого господарства лише після сплати боргу у повному обсязі. Как показывает опыт, такие методы воздействия на должников – весьма эффективная мера. За последний месяц только в частном секторе Дзержинского района ограничили услуги водоснабжения более 10 абонентам, из которых больше половины почти сразу же погасили свою задолженность. Отключение потребителя невыгодно в первую очередь нашему предприятию, так как Кривбасводоканал при этом несет большие затраты. Учитывая то, что должники игнорируют все обращения и предупреждения и вообще не идут ни на какие уговоры, мы вынуждены будем применить ряд других санкций по отношению к злостным неплательщикам, такие как арест имущества с последующей его реализацией в счет погашения долга. Попри існуючу заборгованість мешканців селища, підприємство робить усе необхідне для надання їм якісних послуг. Торік по вулиці Ясенів було замінено старий водогін на новий, що дозволило мешканцям відчути помітні зміни у якості водопостачання. Співробітники Кривбасводоканалу попереджають безвідповідальних споживачів про те, що колись і біля їхнього будинку може з'явитись бригада працівників підприємства, і їхнє господарство враз залишиться без повноцінного водозабезпечення. Про кожного із боржників службі водозбуту відомо, тож такі візити – лише питання часу. Неякісні послуги, завищена ціна, хамське ставлення до замовника, затягування строків виконання робіт. Мало хто може похвалитися, що ці неприємності їх оминули. До відділу захисту прав споживачів щодня звертаються до ведення до відчаю люди, які стали жертвами шахраїв і недобросовісних ділків. Про один з таких випадків – наш наступний сюжет. Погано всім довіряти, та ще гірше не довіряти нікому. Мати пані Жанни нині зі сльозами і підвищеним тиском згадує той день, коли до її квартири постукали такі собі підприємці і вмовили встановити металопластикову балконну раму. Старенька показала на світлу і зручну сусідчину і замовила собі таку ж. Потім підписала дрібно подрукований папірець, а за деякий час вже приймала роботу. В результаті поставили їй балконну раму, яка состоїть із 4 сендвічей і 2 стекол. Одно из которых только открывается, и сетка 1,60 м высотой, которую можно снять только став на табуретку. То, что бабушка не сделает. От обшивки балкона они отказались. За это все была заплачена хорошая сумма. Это было 13 тысяч гривен. Свій балкон бабця Анюта тепер називає не інакше, як бункер. Адже через нього і вдень у кімнаті темно. Та підприємиці, чиї робочі встановлювали раму, до того байдуже. Я с мужем приехала к предпринимателю, начали спрашивать за то, что это не сделано, это не доделано и куча всяких неправильно сделанных деталей, на что она сказала: покиньте помещение, это частная территория, и выпхала нас. В прямом смысле слова выпхала нас со своего офиса, вызвав даже при этом охрану. Охране она потом сказала, что ее ударили. Підприємиця і слухати нікого не хоче, та коле очі підписаним договором.
составлен договор, но я хочу показать, что этот договор проанализирован, и здесь видно, что полностью ущемлены права потребителя. Например, в договоре не указаны условия установки металлопластиковых окон, а только прописана доставка и поставка металлопластиковых конструкций. И если вдруг возникнет у потребителя претензия по качеству установки данной конструкции, то практически защитить свои права будет невозможно, потому что нужно доказать, что здесь были такие условия, как установка. Также в договоре не указан правильно процент выплаты неустойки за нарушение сроков выполнения поставки-доставки товаров. Согласно закону он предусмотрен 3%, а в данном договоре используется 0,1%. И самое плохое, что еще здесь есть в договоре, что написано, мною уважно прочитано та добровільно підписано, без будь-якого примусу, з повним розумінням його змісту. Тобто у даного покупателя, заказчика 77 лет, получили подпись, що вона согласна повністю з цими условиями. Неуважні старенькі – легка і часто здобич нечесних ділків. Договори вони майже не читають, сподіваючись на людську порядність. Та добре, коли є хоч якийсь папірець, що підтверджує угоду між споживачем і надавачем послуг. Ось коли точно не йдеться про законність, так це тоді, коли ми замовляємо собі товари чи послуги за об'явами, розклеєними на стовбах, зупинках, стінах домів, на дверях під'їздів або ж просто написаних на асфальті. Те, що стосується і численних папірців із манкими закликами швидко, недорого, якісно і в строк встановити, відремонтувати, утеплити, привезти, постригти, одружити, підібрати й обібрати. У більшості випадків на таких об'явах, окрім пропонованої послуги, є лише телефон, тоді коли мали би бути вказані всі реквізити її надавача. Звертаючись до фізичних осіб чи підприємств, які пропонують послуги через об'яви, нагадаємо, що їхня діяльність обов'язково має бути ліцензованою. Хотілося б ще сказати, напомнити тим людям, які не зарегистрированы в установленном порядке и не имеют разрешительных документов, дающих право выполнять тот или иной вид деятельности, или, например, работают без лицензии, то также админкодексом предусмотрены штрафы от 1700 гривен до 85 тысяч. Поэтому нужно в обязательном порядке соблюдать законодательство, не допускать нарушения и не создавать вот те проблемы по теневому бизнесу. До речі, за розклеювання об'яв у непристосованих для цього місцях, через що псується зовнішній вигляд міста, теж передбачені штрафні санкції. Для фізичних осіб – від 340 до 1360 гривень, а для підприємців – від 850 до 1700 гривень. Споживачам укотре нагадаємо, що договори необхідно читати уважно і прискіпливо, не можна довіряти підприємцям, які працюють без ліцензії, аби ваші білі гроші на чорний день не стали їхніми. Ще більше німецьких інвестицій в Дніпропетровщину. Українсько-німецький культурний обмін – підтримка Німеччиною переселенців, що оселилися в регіоні. Про це домовилися під час зустрічі голова Дніпропетровської облдержадміністрації та новопризначений генеральний консул Німеччини. Новий генеральний консул Німеччини Вольфганг Мьосінгер зустрівся з керівництвом Дніпропетровщини. В ході бесіди губернатор Валентин Резніченко відзначив, що співпраця між Україною та Німеччиною завжди була конструктивною та ефективною. Валентин Резніченко підкреслив, Німеччина є одним з пріоритетних партнерів Дніпропетровщини. Найбільші інвестиції в регіон направила саме ця країна. Йдеться про 4 мільярди 300 мільйонів доларів. Німеччина однією з перших підтримала нашу область у складний час. За підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ збудовано 5 модульних містечок для переселенців, зокрема і у Кривому Розі. Наразі триває співпраця із товариством у благоустрої території цих містечок та в наданні соціально-психологічної підтримки переселенцям. У нас є дуже тісні график и программ сотрудничества в сфере промышленности, в сфере экономики, в сфере социальной помощи, гуманитарной помощи, тоже культурной области. Новопризначений консул запевнив, тісне співробітництво триватиме і надалі. Ви дивитесь програму «Місто», далі дізнайтесь про таке. Спочатку закон, потім бізнес. У Саксаганському районі перевірили легальність трудових відносин у підприємництві в сфері культури. Наші кращі. Криворізькі юєрівці виступатимуть на всеукраїнських змаганнях юних інспекторів руху. Температурні рекорди. 1 та 2 вересня в Кривому Розі стали найспекотнішими за останні 64 роки.
Черговий виїзний рейд провели днями представники міського управління культури і туризму та відділу культури виконкому Саксаганської райради. Вони зустрілися з приватними підприємцями, які ведуть свою діяльність на ниві мистецтва, та поспілкувалися з ними про соціальну відповідальність за найманих працівників у їхньому бізнесі. Вирішення питань у сфері врегулювання соціально-трудових відносин для міського управління культури і туризму є одним з першочергових. Найдієвішим методом легалізації найманих працівників є виїзні рейди та роз'яснювальна робота з підприємцями, кажуть в управлінні. Під час таких роз'яснювальних бесід ми завжди нагадуємо приватним підприємцям щодо законності їх діяльності. Нагадуємо норми щодо соціального захисту найманих працівників. Всі наші форми, які ми використовуємо, а саме це виїзна робота і проведення бесід, це проведення бесід під час оформлення підприємцями через муніципальний центр віза, договорів оренди, під час включення в реєстр гастрольних заходів. Але вважаємо, що саме виїзна робота найбільш ефективна у зв'язку з тим, що ми маємо можливість вести бесіду не тільки з приватними підприємцями, але і з їх найманими працівниками. Подібний рейд відбувся днями у Саксаганському районі. Приватний підприємець Тетяна Гудима 3 роки тому організувала театральну міні-трупу, з якою проводить лялькові вистави в орендованих приміщеннях дошкільних закладів. Підприємець запевняє, законодавчі норми у своїй діяльності знає і їх завжди дотримується. У нас ізначально була рішення легалізувати бізнес, оформитися в центрі зайнятості, у нас є договор, тобто ти ежемісячно отримуєш заробітну плату, стаж йдеш, і ти як-то в творчому процесі об цьому зовсім не думаєш. І хотілося б як-то звернутися і колегам, підприємцям, які працюють в сфері культури, що все-таки вони приходили к нашому примеру, тому що, знаєте, як-то все-таки совість чиста, коли ти людей оформляєш на роботу, і стаж йде, і як-то чувствуєш себе зовсім по-другому. Євген Шумило орендує приміщення у Палаці культури імені Артема для проведення хореографічних занять. За власні кошти зробив тут ремонт. І з самого початку свій бізнес побудував на законних засадах. Каже, що для нього це – запорука міцного сну та упевненість у завтрашньому дні. Ідея оформити підприємницьку діяльність виникла приблизно так років 10-12 назад, коли я понял уже, что есть смысл работать честно и по законам, чтобы нормально оказывать услуги взрослым и детям, естественно, платить налоги, потому что любое государство нуждается в налогах, и я считаю это правильно, и это является образцом для нормальной работы, нормальном обществе. Більше 10 років без відпусток Оксана Дем'яненко веде свою підприємницьку діяльність у сфері культури. Виступає проти неформальної зайнятості. Є знайомі працівники, які оформлені, які отримують заробітну плату, де перечисляються всі повністю налоги, згідно законодавства. Проблем немає. Перечисляй вовремя на налоги, делай отчисления в бюджет, здавай отчети, ніяких трудностей немає. Представники міського управління культури і туризму провели близько 200 обстежень різних об'єктів. У результаті вдалося легалізувати понад 36 осіб, зайнятих у сфері культури. Чоловік найняв працівника, а той у сварці мало його не вбив. Така історія сталася у приватному секторі Довгинцівського району. Зловмисника затримали майже одразу, потерпіли у лікарні у важкому стані. Подробиці ми дізнавалися у правоохоронців. 1 вересня до Дзержинського райвідділу міліції надійшло повідомлення про водія, що в нетверезому стані їздить по вулиці Косіора. Навперейми виїхав патруль інспекторів дорожньо-патрульної служби. Порушник намагався втекти і влетів у дерево. Та найбільше ошелешили правоохоронців його пояснення своєї поведінки. Чоловік заявив, що вбив людину і вкрав автівку. При перевірці цієї інформації вияснилось, що дійсно на території частного домовладіння на території Долгинцевського району виявлен наш потерпевший 66-го року народження з тілесними поврежденнями в області голови в виді відкритої черепно-мозгової травми. В ході досудебного розслідування встановлено, що
наш задержанный выполнял работы по найму у потерпевшего на территории частного домовладения. В ходе выполнения этих работ произошел конфликт, в ходе которого задержанный при помощи кувалды нанес удар в область головы, после чего, решив, что лишил жизни потерпевшего, забрал у него ключи от автомобиля и уехал. Стан потерпілого важкий, чоловік у реанімації. Правоохоронці з'ясували, що горе-робітник вже мав проблеми із законом і відбував покарання за ґратами. Якщо нині вину буде доведено, йому загрожує до 15 років ув'язнення за статтею «Замах на умисне вбивство». Відповідати доведеться й за крадіжку авто. В Жовтневому районі молодики віком близько 20 років напали посеред ночі на перехожих. Нападники побили і пограбували чоловіків зрілого віку. Один із потерпілих помер у лікарні. Це сталося всередині літа. Правоохоронці просять усіх, кому відомі обставини цього випадку, надати інформацію міліції. 18.07.2015 року по вулиці Мусорського поблизу зупинки громадського транспорту 44 квартал було скоєно двома особами 96 та 94 року народження розбійний напад на двох чоловіків 60 та 61 року народження. Дані молодики заволоділи чоловіків мобільними телефонами, після чого з місця скоєння кримінального правопорушення зникли. 6.08.2015 року даних чоловіків було викрато, а також повідомлено їм про підозру за ознаками статей 186 частиною 2, 187 частиною 4 та 121 частиною 2 Кримінального кодексу України. Хотів би звернутися до небайдужих мешканців міста Кривого Рогу, які б могли бути свідками чи очевидцями вказаного злочину, та допомогти повно, всебічно та неопереджено дослідити всі обставини зазначеного злочину. Хто, можливо, бачив з мешканців Кривого Рогу дану подію або їм щось відомо з приводу скоєння даного злочину, просив би повідомити за номером телефона 067-935-77-13-102 або 440-32-74. До виступу на всеукраїнському рівні готуються зараз юні інспектори руху. На Чорноморське узбережжя вирушить агітбригада 85-ї школи. Зі знавцями правил дорожнього руху та з їхніми наставниками поспілкувалися наші кореспонденти. Агітбригада «Нон-стоп» 85-ї школи у цьому році впевнено здолала всі етапи змагань серед юних інспекторів руху – від районного до обласного. І виборола право представляти Кривий Ріг на всеукраїнському рівні. Юїрівці вирушать в Одесу до табору «Молода гвардія». Там у першу чергу презентують себе та свої знання правил дорожнього руху. А ще матимуть можливість відпочити на березі моря. Це відпочинок дітей 20 днів вересні місяці на березі моря. Паралельно цьому відпочинку будуть тривати майже тиждень змагання, всеукраїнські змагання юних інспекторів руху. Діти будуть демонструвати з усієї України свої найкращі знання правил дорожнього руху, знання регулювальника, проїзд велоестафети, як правильно надавати першу медичну допомогу. Підготовка до поїздки йде повним ходом. Тривають останні приготування до виступу перед суворим журі, у складі якого будуть співробітники ДАІ. А вони вибачати помилок не збираються. Ми вчимо правила дорожнього рухання, як настоящі взрослі, будемо здавати ПДД, білети. Також ми катаємося на велосипедах. Також ми будемо виступати не тільки на соревнованнях, але і в школі перед молодшими класами. Підтримуватиме команду на цих змаганнях не тільки вся школа, а й усе місто. Тому ціна перемоги для учасників буде високою. Педагоги ж вірять, їхні знавці правил дорожнього руху не підведуть. Мы очень рады, что именно дети нашей школы стали победителями. И перед тем, как дети поедут на конкурс, хотелось бы пожелать им удачи, чтобы наши дети были на высоте в городе Одесса и привезли не только школе, но и району, городу и области почетное первое место. Этого мы им желаем. Змагання проходитимуть частково за державні кошти. Додаткову ж фінансову допомогу надано за підтримки народного депутата України Костянтина Павлова та депутата міськради Юрія Арсєєва. Велика подяка цим людям, тому що в першу чергу не залишаються осторонь від проблеми дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Вже не перший рік надають допомогу дітям, юним інспекторам руху в їх діяльності, тобто профілактики дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Вересневі температурні рекорди б'ють у ці дні українські міста. У Кривому Розі теж зафіксували максимум за увесь період метеоспостережень в нашому місті. Чи чекати милості від погоди такої незвично спекотної осені, ми дізнавалися у фахівців. Начало сентября этого года у нас характеризуется рекордной максимальной температурой днем. По данным наблюдений с 1951 года максимальная температура в сентябре наблюдалась 34 градуса. А наши первые дни, 1 и 2 сентября, превысили этот рекорд на 2 градуса. 1 сентября максимальная температура днем отмечалась 36,2 и 2 сентября 36,0. То есть мы значительно превысили рекорд за большой период наблюдений. По прогнозу Днепропетровского центра по гидрометеорологии 4 сентября ожидается переменная облачность без осадков. Ветер западный 7-12 метров в секунду. Температура воздуха ночью 18-20 градусов, днем 32-34. В дальнейшие дни температура будет несколько снижаться. И начиная с выходных дней, дневная температура уже снизится до 21-26 градусов выше нуля. Як бачимо, літо ще не пішло, воно крокує за руку з осінню. Вже незабаром матимемо комфортнішу погоду. З вами була Марина Куть, зустрінемося завтра о звичній порі.